Енергетична диверсія у Європі. Основна версія – саботаж. У Німеччині розслідують можливу диверсію на терміналі з прийому скрапленого газу. Справу веде Федеральна прокуратура країни. Що сталося і хто під підозрою? Тетяна Логунова розкаже. Термінал скрапленого природного газу в німецькому місті Брунсбютель. Його швидко і урочисто відкрили торік у січні, аби гарантувати енергопостачання після відмови Німеччини від російського палива. Плавучий термінал почав приймати скраплений газ з танкерів, перетворювати його з рідкого стану в газоподібний і подавати в німецькі мережі. Через рік термінал у Брунсбютелі знову на перших шпальтах. Тільки тепер привід для публікацій – вже неуспішне відкриття, а ймовірна диверсія. Федеральна прокуратура Німеччини розслідує можливий акт саботажу, що стався на газогоні, який з'єднує термінал з одним із міст регіону. Мова про новий трубопровід, що сполучає Брунсбютель з містом Гетлінген. Запустити його планували в кінці минулого року. Утім, під час тестового випробовування фахівці виявили дефект. У трубопроводі довжиною більше 50 кілометрів знайшли три отвори діаметром 10 міліметрів. Оскільки постраждав об'єкт критичної інфраструктури, справу передали у Федеральну прокуратуру Німеччини. Відомство підтвердило факт розслідування за підозрою в саботажі. Утім, відмовилося розголошувати будь-які деталі. Брунсбютель – один із трьох німецьких плавучих терміналів по прийому скрапленого газу. Інші два працюють у портах Вільгельмсхафен та Лубмін. Найближчим часом німці планують збільшити кількість терміналів вдвічі і імпортувати 30 мільярдів кубометрів газу на рік. Для порівняння, до початку повномасштабної війни Німеччина купувала у Росії 55 мільярдів кубометрів палива щорічно. Повідомлення про можливу диверсію знову підігріли дискусію щодо захисту об'єктів критичної інфраструктури, зокрема в сфері енергетики. Адже акти саботажу на них стаються не вперше. У вересні 2022 року вибухи зруйнували систему газогонів «Північний потік», а через рік, восени 2023-го, було пошкоджено газогін «Балтік-Конектор», яким блакитне паливо транспортувалося між Фінляндією, Естонією та Латвією. Розслідування цих актів саботажу – не завершено й досі. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.